Записуйте, студенти. Андрій Савицький, Володимир Заска, Валерій Гойда. Здорово! Мамки, няньки, дітки скінчились. Тут армія. Мішень ціль. Вогонь! Вітчизняна кінострічка «Крути 1918» вийшла у прокат на початку минулого року. Фільм історичний, адже у деталях переповідає події бою на залізничній станції Крути. Тому у 102-ту річницю в кінотеатрі «Планета» його безкоштовно показували містянам. Це в нас вже традиційно. На такі, я скажу, такі знакові події, на такі річниці ми завжди плануємо показати для відвідувачів нашого кінотеатру щось із історичних кінострічок. Пан Микола прийшов на перегляд зі своїм другом. Каже, фільм вже бачив один раз, та він так йому сподобався, що вирішив не гаяти можливості подивитися його знову. Додає, стрічка дуже емоційна і варта уваги, адже країна досі втрачає своїх синів. Коли мій син захищав країну, я хочу подивитись, як в той час захищали тоді сини, яким я, може, обв'язаний життя. А от пані Людмила вперше прийшла на перегляд фільму і з собою взяла доньок. Каже, стрічка історична, а діти мають знати історію свого народу. Я думаю, це цікавий історичний фільм і дитині потрібно знати нашу історію. Потрібно знати завжди свою історію, щоб не повторяти помилки минулого. Оксана Медведєва, Павло Євтемій. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.